Уже за кілька днів чимало школярів відчують на собі освітню реформу. Цього року в Україні 100 шкіл візьмуть участь в експерименті нового держстандарту початкової школи. В кожній області на державному рівні до пілотного проекту долучаться по 4 школи. Тож, що і для кого зміниться з 1 вересня, дізнаємося сьогодні у програмі «На часі». Кажу вам доброго вечора і поспішаю відрекомендувати гостей моєї студії. Отож, поруч зі мною Ольга Хома, начальник управління освіти і науки Тернопільської облдержадміністрації, та Наталія Флін та вчитель початкових класів з Барайської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 1. Доброго вечора. Доброго. Кажу нашим глядачам, що, як завжди, ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії 25-25-97. Впродовж нашого ефіру ви будете бачити тему нашої розмови на своїх екранах. Телефонуйте, ставте свої запитання. Ті, хто має дома школяриків і кому, власне, 1 вересня не лише день у календарі. Отож, нова українська школа. Я так розумію, вперше цього року запроваджується такий експеримент освітньої реформи. Не випадково саме вчитель з Барайської школи сьогодні в нашій студії, тому що там буде ця школа, де запускатиметься така реформа, але не лише у Збаражі. Тож, які школи вибрали як експериментальними цього року для нової реформи? Отже, з певністю хочу сказати, що Тернопільська область готова до втілення пілотного проєкту Міністерства освіти і науки України щодо впровадження стандарту початкової освіти. Участь у пілотному проєкті бере, власне, 4 школи, як ви сказали, Аню. Це Збаражська загальноосвітня школа номер 1, Козівська загальноосвітня школа номер 1, Чортківська загальноосвітня школа номер 7, та Підволочиська загальноосвітня школа. У кожній школі участь бере по 2 класи, тільки в Збаражській загальноосвітній школі участь у пілотному проєкті бере 3 класи. Тобто це всі першокласники, наскільки я розумію, без винятку у цих школах будуть залучені до експерименту освітньої реформи. В принципі, я так розумію, не було вибору в батьків, куди віддавати, чи в експериментальну новітню школу, власне, такий клас, чи в звичайну школу, тому що запровадили, мусимо виконувати. Чому саме ці школи, так дуже коротко? Ми аналізували, як педагогічний склад, власне, вчителів, адже до пілотування також були певні вимоги. І разом з тим ми вибирали ті школи, де було на паралелі хоча б 2 класи. Зрозуміло. Я так розумію, що, ну, власне, так, новий проект, реформа, значить, вчителі мали проходити певну перепідготовку, готуватися по-новому вчитися. Якщо ми хочемо вчити дітей по-новому, значить, і вчителі якось до цього готувалися. Пані Наталі, як ви готувалися, як вас готували до такої реформи, тому що, ну, власне, новизна для нас? Так, нас запросили в Тернопіль, де тренери, які побували в Києві, тренувалися, приїхали сюди в Тернопіль і нас тренували. Ми 4 дні займалися, заняття наші були практичні, де ми практично опановували ті методики, прийоми і методи, з якими потім ми будемо стикатися в роботі і будемо навчати наших першачків. Відчуваєте, що от, власне, таки по-новому, радикально будете навчати першачків? Відповідальність відчуваєте? Відповідальність відчуваю. Хочемо не підвести, хочемо допомогти, щоб дійсно реформа запрацювала, щоб наша освіта змінилася, бо вона потребує радикальних змін. Хочемо, щоб наші діти любили школу, йшли з задоволенням і казали мамі, там в школі найкраще. І щоб наскільки вони... я розумію, що закону не про освіту, так, не підписано, не прийнято. Це лише пілотний проект для того, аби подивитися, як запрацює. Вірно, я розумію? Це лише такий експеримент на один рік? Чи... Ви знаєте, чи буде прийнятий закон про освіту, чи не буде, ми повинні змінювати систему освіти однозначно. Бо школа, радянська школа, на жаль, не підходить для наших дітей. Наші діти кардинально інші, як є ми. І вони хочуть сучасності, нового, кращого і цікавого. Просто звичайний урок за партою їм не підходить. І якщо ми бачимо пілотування, і на наступний рік 100% всі загальноосвітні школи війдуть в концепцію нової української школи, я думаю, депутатам просто не буде вибору, як проголосувати закон про освіту. Тобто, наскільки я розумію, якщо пілотний проект виправдає себе, наступного року всі першокласники будуть вже вчитися за концепцією нової української школи. Ну, власне, і найважливіше, що радикально нового, що іншого, чим відрізняється перший клас 2016 року, так, від першого класу вже цього навчального року?
Наші діти, які прийдуть в перший клас, будуть мати ранкову зустріч. Під час таких ранкових зустрічей ми будемо намагатися створити спільноту, де кожен буде відчувати, що я тут не зайвий, я тут дуже важливий. І ми всі разом, дружно працюємо, допомагаємо один одному. Ми вчимося жити серед спільноти, серед колективу. Я розумію ідею практично. Скажіть, що стане менше уроків, їх об'єднають, буде більше перерви. Що, скажіть практично, що розуміти батькам і чи підтримувати вже, скажімо, і дивитися, якщо... ну класно, що в такій школі запрацювало, і чекати, щоб запрацювало ще в інших школах. Якщо сказати, що уроків зменшиться, так, уроків зменшиться, але занять з дітьми зовсім не зменшиться. У нас додається декілька годин, бо в нас буде такий новий курс, інтегрований, я досліджую світ, де діти зможуть не просто вивчати предмети конкретні, а де зможуть бачити і вивчати цілісну картину світу. Коли вони будуть вчитися, буде певна тема цілого тижня, буде кожен день певне проблемне питання, над яким ми будемо працювати і яке будемо вивчати. Кількість предметів, якщо порівняти минулий рік і, власне, новітню школу? Якщо зараз. Так, 10 галузей, на які конкретні галузі буде вивчати дитина в початковій школі. 10 гал... А раніше як було? Ну, раніше було трошечки більше. Об'єднали мову і літературу, є мовно-літературна галузь. Угу. Залишається іншомовна галузь, і вона буде не представлена однією годиною, а 2 години діти будуть вивчати іноземну мову. Далі, якщо взяти, буде інтегрований курс, в який війдуть і декілька годин математики, і мовно-літературної, війде природознавство, основи здоров'я, громадянська освіта, ну і, звичайно, технології. Тобто серед цих предметів є такі, які діти не вчили ще минулого року? Так, звичайно. Це... Є такий предмет, як громадянська освіта, угу, де діти будуть вчитися відчувати себе громадянином України і величезної спільноти в тій державі, в якій вони живуть. Серед детальніше ще поговоримо. Нагадую глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі 25-25-97. Обговорюємо, якою буде нова українська школа, тому що пілотний проект вже запрацює цього року, і першачки кількох шкіл в нашій області підуть до нової української школи, де будуть по-іншому їх навчати. Власне, уроків стане менше, не буде домашніх завдань, наскільки я знаю. Однозначно. Так. Щодо оцінок, все одно, я знаю, що в першому класі були певні позначки, ще щось в цьому випадку. Ви розумієте, що неможливо не оцінити поступу дитини, неможливо оцінити їх намагання і бажання вчитися, але однозначно таких оцінок, як бальної системи, в початкових класах не буде, особливо в першому і другому класі, де діти будуть отримувати вербальне оцінювання. Ми будемо їх хвалити, допомагати, стимулювати, щоб дитина мала бажання вчитися і здобувати знання. До речі, вводиться ще таке поняття, як формувальне оцінювання, де кожна дитина буде вчитися, сама себе оцінювати і бачити, які знання вона отримує, що їй треба ще підівчити, де взяти знань, щоб вона могла опанувати те, що потрібно в початковій школі. Читала, що будуть по-іншому парти розміщені буквою П, чи, можливо, це вже все на розсуд викладача. Яка роль вчителя в формуванні, скажімо, чи плану навчання, чи конспектів, чи можемо ми сказати, що першокласник у Чортківській школі і першокласник у Зборайській школі можуть по-іншому навчатися, по іншій програмі, тому що ви по-іншому її сформували, по-іншому склали. Чи правильно я розумію відповідальність вчителя в новій українській школі? Так, відповідальність велика, але, звичайно, нам Міністерство освіти дає такий, що вчитель повинен сам творити програму, сам долучатися до того. І, звичайно, суб'єктивізм в кожному навчанні буде. Але ми маємо загальні стандарти, які повинен дотримуватися кожен вчитель. І ми в загальних стандартах маємо очікування, які ми чекаємо, маємо розвинути в дітей. І тому неважливо, які методи прийому вибирає вчитель, а важливо, щоб дитина на кінець першого циклу, це перший, другий клас, чи третього, четвертого, виправдала і отримала ті очікування, які від нас вимагає Міністерство освіти. Я чула, що на нову українську школу уряд виділить чи вже виділив 1 мільярд гривень. І ці кошти мали би піти на матеріально-технічне забезпечення, на заробітну плату вчителям. Чи правда, що заробітна плата зросте, кажуть, суттєво на чверть, і лише, наприклад, ну, для всіх, чи лише для тих, хто буде працювати з новою програмою, експериментальною? Чи ці кошти справді є, чи вони освоєні, чи ми також отримали щось?
На даний час ці кошти ще не виділені, але передбачається власне таке фінансування. Недавно відбувалася селекторна нарада, яку проводив прем'єр-міністр України, де було власне анонсовано підвищення заробітної плати на 25% для педагогічних працівників, але хочу зазначити, для всіх, не тільки для тих, які беруть участь у пілотуванні. Але наказ Міністерства освіти говорить про те, що вчителі, які виявили бажання і будуть працювати в пілотуванні концепції нової української школи, мають бути заохочені і морально, і матеріально. Пояснюю, власне, чому. Освітня субвенція, яка виділена для заробітної плати педагогічних працівників, цьогоріч надавалася тільки педагогічним працівникам і не надавалася на енергоносії та іншим працівникам, які працюють в загальноосвітніх школах. Тому в більшій частині районів на кінець року будуть залишки такої освітньої субвенції. Буде з чого заплатити? Так, можна буде заплатити премію тим вчителям, які беруть участь у пілотуванні. Ну, на сьогодні яка середня заробітна плата вчителів, якщо ми додамо 25%? Ну, приблизно, щоб ми розуміли. Я думаю, ви вчителя можете запитатися, який має певний стаж, для того, щоб він міг сказати. Ну, в районі 7 тисяч зараз зарплата. Тобто до 10 можемо сподіватися, якщо так, 25% обіцяних запрацюють. Ну, власне, давайте підсумуємо найважливіше, що зміниться. І, ні, до речі, як реагували батьки? Тому що дуже важливе запитання. Я так розумію, що у вашій школі три класи, так? Всі перші класи, всі за новою програмою. Так. Так? Тобто в батьків насправді не було вибору. Вибір був. У нас є три школи. Інша школа. В районі, так, але хто живе поруч, то я думаю, що, звісно ж, хотіли віддати дитину де ближче. Що кажуть батьки? Чи остерігаються? Чи казали, ні, ми не хочемо? Ні, батьки хочуть. Ви знаєте, навіть з інших шкіл до нас привели дітей, бо хочуть брати участь в експерименті. Тому сформували аж три класи. Так, і всі зацікавилися, навіть бігли записувати. Записували вже на наступний рік в нашу школу, бо не знали, не мали інформації, що на другий рік всі школи запрацюють так. І ми проблем не мали з набором. І, можливо, такі поодинокі випадки, можливо, люди не добре розуміють, в чому перевага нової української школи, але більшість батьків за. Вони хочуть, щоб дитина мала дитинство, щоб вона гралася, а граючись навчалася. Щоб дитина мала багато вільного часу після уроків, щоб вона могла і бігати, і займатися на факультативах, щоб вона могла ходити, відвідувати гуртки, займатися спортом. Тобто і це вивільнить їм час. В цьому експерименті. Давайте послухаємо телефонний дзвінок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, а чи правда, що педагогам збільшують зарплату на 25% вже цього року? Ми вам дуже дякуємо. Ми щойно на це питання вже дали відповідь. Ви, напевно, пізніше вімкнули. Так, правда, можемо сказати, так? Так, однозначно, так. На 25% чи, ну, від 25 чи на 25? На 25%. На 25%. Тож, давайте найважливіше, що зміниться, якщо підсумувати, що діти будуть менше вчитися, менше предметів, більші перерви. От яким чином, якщо сказати тезисно, друзі, працює нова українська школа, і ми бачимо такі переваги, будуть такі-то зміни. Пані Олю, можливо, ви підсумуєте, що зміниться? Що зміниться, власне, в новій українській школі, навіть не те, що в новій українській школі, взагалі в нашій школі, це перше, на першому місці дитина, як особистість і індивідуальність. Це яскравість. Дитина завжди буде приходити зі школи додому з новими враженнями. Враженнями, які вона не може отримати на звичайному уроці. Це, в першу чергу, розвиток мовлення і логічного мислення, де менше уваги приділялося в звичайній школі і буде приділятися, а, власне, це перше, що стоїть в новій українській школі. Це комунікабельність і впевненість дитини в завтрашньому дні, що перший день, наступний день буде цікавіший, ніж той, який вона провела. І що хочу відмітити, це великий плюс для творчих вчителів, які можуть себе реалізувати в школі на своєму уроці в повному обсязі.
керує навчальним процесом в школі, в класі, власне, вчитель, який не мав раніше змоги реалізувати себе як творчість, як особистість, бо він мав певний шаблон уроку, від якого він фактично не міг відійти. Це програма, яка була, і за нею він повинен був працювати, а зараз він має повну можливість реалізувати себе як творчий педагог. Тобто, чи правильно я розумію, є програма, є певні знання, які дитина повинна отримати на завершення першого класу, а яким чином ви дасте їй ці знання, тобто, чи на початку вже зразу все, чи ви собі розтягнете, як ви це все сформуєте, це вже має вирішувати сам вчитель, і ніхто не втручається. Україні освіти, ви не прийдете, скажете, відкритий урок, покажіть, що ви робите, як ви робите. Чи правильно я зрозуміла, власне, механізм нової української школи і цієї реформи? Мінімум контролю. Мінімум. І найважливіше щодо підручників. Чи там планшети, скажімо, будуть? Що тут нового? Перший клас не має підручників. Де ми сьогодні можемо говорити про те, що дитина йде до школи з портфеликом легшим набагато себе, бо дуже багато інформації, де важили власне портфелики дітей, що підручники, так, підручники більше важать, ніж сама дитина, то на сьогодні таких підручників не буде, хоча вчитель на уроці може інколи використати ті підручники, які є на даний час. І, але ж все-таки має бути, ну, чогось ми маємо читати, щось дивитися. Вчитель має на столі два тижні програми нової української школи, де є не тільки для педагогічного працівника, а й для дитини матеріали, які він буде ксерити на уроці і безпосередньо роздавати дітям на уроці. Тобто всі матеріали будуть, скажімо так, присилаються новою поштою. Для вчителів, для вчителів і дітей. Тобто жодних підручників. Ну, але що так? Ясно, але взагалі першокласники, які не беруть участь в цьому проєкті, будуть з книжками. Так. Тобто тут великий чи позитив, я не знаю, як сказати, але планшети вони можуть мати? Тобто ви можете їм це скидати, чи батькам скидати на електронку, ще щось, щоб було зручніше? Як таких домашніх завдань не буде. Ми будемо вчитися на уроці, а урок має бути діяльнісним, де 80% дитина має в грі навчатися, працювати, а вчитель 20% тільки видавати інформацію чи керувати. А так має бути наставником, помічником дітей, де вони будуть працювати в групах, в спільнотах і отримувати навички, вміння і знання. Аню, важливе. Перше, це те, що дитина в першому класі має вчитися. Не зразу вчитись, а навчитись вчитися. Друге, вона має пристосуватися до колективу, з яким вона буде вчитись. І третє, якщо вона цих дві ланки досягне, третє, це їй все вдасться, і вона в першій історії, напевно, ми будемо мати 100% дітей, які будуть любити школу і будуть хотіти йти до неї. Бачите, великі у вас сподівання в мене також на нову українську школу. А чи вчитимуться вони вже 12 років? Чи це ще не цей рік? Якщо ці діти, які цього року ні, а на наступний рік діти, які вже підуть в нову українську школу, навчатимуться 12. Тобто, якщо цей пілотний проект добре запрацює, ми побачимо, що все нормально, що реформа в дії. Наступного року всі школярі будуть працювати за цією реформою, і вже вони вчитимуться 12 років. Аню, пілотний проект – це справа не того, чи він вдасться, він має вдатися. І чому він пілотний? Він пілотний для того, щоб вчителі практики, які будуть працювати з цим пілотним проектом, мали можливість внести поправки, що вдається дуже добре, що йде на уроці, а що потрібно змінити, скоригувати зміни до цього для закону. Того, щоб ми на наступний рік мали ідеальну програму нової української школи. Тому ми говорити зараз не можемо, вдасться, не вдасться, вона має вдатися, адже ми маємо вчителів практиків, які хочуть працювати, хочуть творити і хочуть змінювати. І, власне, завдяки їм цього року ми будемо мати скориговану програму на 18-й навчальний рік для того, щоб всі вчителі могли з певністю йти і вважати, що ця програма буде діяти і дієвою для всіх дітей і батьків. Ну, в нас також великі сподівання на цю освітню реформу. Я сподіваюся, що все вдасться. І вам, пані Наталю, бажаю вдалого класного керівництва. Дякую. Таким новітнім експериментальним класом. За кілька хвилин будемо говорити про ще одну новацію цього навчального року. З 1 вересня діти з особливими потребами зможуть навчатися в усіх загальноосвітніх школах. Наскільки я розумію, тепер аж один директор не зможе відмовитися
допомагати дитині з інвалідністю. Але поки до нашої студії будуть приєднуватися інші гості, я пропоную нам подивитися, що думають тернополяни з приводу участі чиновників та депутатів у шкільних урочистостях до 1 вересня. Тому що, власне, не приходити на свято першого дзвоника посадовців у соцмережах закликають батьки учнів. На їхню думку, такі довгі, скажімо так, виступи деяких політиків псують дітям свято, і деякі жителі Луцька і Чернівців з цього приводу навіть написали відповідну петицію президенту. Давайте подивимося, що кажуть, як реагують тернопільські вчителі та батьки. 3700 користувачів Фейсбуку підтримали пост киянки Олени Парфьонової, в якому вона звертається до посадовців усіх рівнів, починаючи від президента України, відмовитися вітати учнів на урочистих лінійках. Школам – шкільна лінійка, наголошують батьки Луцька і Чернівців, петиції яких збирають голоси на сайті Єдиного реєстру місцевих петицій. А от тернопільські батьки, учні і вчителі, з якими ми спілкувалися, до присутності чиновників на святах першого і останнього дзвоників ставляться позитивно. До нас чиновники, коли приходять до школи, вони приходять з дуже гарною метою тільки привітати учнів і батьків, займають дуже мало часу, поводять себе скромно. Я не бачу в цьому проблеми. По-моєму, це гарно, це увага. Ну, на мою думку, нічого поганого немає, як вони приходять на 1 вересня, вітають дітей. В будь-якому випадку для дітей це свято. 1 вересня лінійка, вона має бути урочистою. І чомусь єдиним способом зробити її урочистою – це привезти туди чиновників. Самі посадовці теж не вбачають ніякої крамоли в тому, щоб привітати учнів з першовересневим святом, подякувати батькам і педагогам. Виступ чиновника, навіть якщо він є, він триває 5 хвилин від сили. Тобто, напевно, це все-таки думка одної з категорій батьків. Я також батько, і також у мене діти в школі, я знаю, що таке дітям стояти на лінійці. Але певен, що має бути певна урочиста церемонія, має бути відчуття свята, має бути посвята, має бути священник на першому дзвонику, має бути всім зрозуміло, що новий навчальний рік почався. Завжди це буде в присутності батьків, меценатів, священників, всім тим, які допомагають школі і школярам. Це буде завжди. Як повідомили в управлінні освіти і науки Тернопільської міської ради, від традиції участі чиновників у святкових лінійках відмовилися ще торік. Проте кожен навчальний заклад має право запрошувати гостей на свій розсуд. Ну, тож, власне, бачимо, що батьки і вчителі з Тернополя не надто проти, кажуть, що це невелика проблема, але, відповідно, петиція є, і деякі батьки кажуть, що ну не варто. Якщо чиновники ще невелика проблема, то коли політики приходять на свято першого дзвоника, це більше похоже на політичну агітацію. Власне, яке ваше бачення, і чи насправді директори і батьки можуть сказати, ну, тобто, ні, не приходьте, і навіть відправити депутата обласної там ради чи міської, певного політика з свого свята, першого дзвоника. Ви знаєте, те, що стосується державних службовців, в нас більша частина – це, власне, батьки. І прекрасно знають і розуміють, що таке дітям стояти на лінійці. В першу чергу батьки хочуть бачити своїх дітей, а не нас, скажімо так. Але насправді як директори, так і педагогічний колектив вважає, що коли прийшов до них державний службовець, чи це голова, чи це заступник голови, чи начальник відділу, це насправді є те, що вважають роботу як керівника навчального закладу, так і педагогічного колективу дійсно якісним і дійсно вартий уваги для того, щоб їм подякувати за їхню роботу. Але якщо прийде депутат обласної ради, скажімо, який навчався в цій школі і скаже, от бачите, як то влада закриває всі школи, або які ми молодці. Ну, тобто, якщо це провладна партія, розуміємо, якщо це депутат, верніше, якщо це політик. Аню, ви знаєте, що депутати, з тими, якими я спілкувалася, без запрошення до загальноосвітніх навчальних закладів на лінійку не йдуть. Можуть йти як батьки, і якщо їх запросять до слова, вони можуть щось говорити, але більша частина до слова просто не запрошують. Вони є батьками, учасниками лінійки до першого дзвоника чи останнього дзвоника. Тобто, якщо, власне, є такі скарги і батькам не подобається участь політиків чи чиновників, то все на відповідальності директора, так, можна перед тим переговорити і сказати, не давайте слово, щоб ми не чули різноманітних політичних гасел на святі першого дзвоника. Ну, власне, перейдемо до
другого блоку нашої теми говоримо про інклюзивну освіту, тому що вже з 1 вересня діти з особливими потребами зможуть навчатися у всіх загальноосвітніх школах України. Чи правильно я розумію, тому що чи прийнято відповідне рішення в Кабміні чи на рівні президента, я не впевнена. Зараз про це поговоримо. До нашої студії приєдналися гості. Це Галина Гоцько, методист відділу дошкільної, початкової, спеціальної та інклюзивної освіти обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, та Наталія Курдуба, вчитель Тернопільської спеціалізованої загальноосвітньої школи перших ступенів з поглибленим вивченням економіки. А хто до нас щойно приєднався, також в нашій студії є начальник управління освіти і науки облдержадміністрації Ольга Хома. Тобто, що змінилося з 1 вересня? Що зміниться? Тому що інклюзивна освіта вже начебто була, так? Ну, якось ми теоретично і практично розуміли, що дітки такі могли навчатися і навчалися в наших школах. Так, кілька років, практично з 2011 року, коли була прийнята постанова Кабінету міністрів про організацію інклюзивного навчання, такі дітки вже навчалися в загальноосвітніх школах. Але до цього року директор школи міг сказати батькам, що я не можу створити відповідних умов для вашої дитини, тому що в мене є недостатньо кваліфікованих кадрів, у мене немає відповідного приміщення, я не зможу задовольнити всі потреби вашої дитини. А цього року відповідно прийняті вже документи. Це і закон про зміни до закону України про освіту щодо особливостей доступу осіб з особливими потребами до навчальних закладів. Це і постанови Кабінету міністрів, якими регламентується саме те, що дитина, якщо приходить така дитина до загальноосвітньої школи, ніхто не може відмовити такій дитині, дитину приймають. І ну я хочу сказати, що були такі, знаєте, слово інклюзія означає включення. До цього були інші терміни. Сегрегація використовувалася. Використовувався термін інтеграція. Сегрегація – це навчання таких дітей в спеціальних закладах. Це практично асоціалізація таких дітей. Вони собі жили окремо, ми робили вигляд, що таких людей ну, практично не існує. Інтеграція, як правило, це було включення таких дітей в загальноосвітні заклади, але таке стихійне включення. Тобто дитина приходила до школи, і їй не надавалися якісь послуги, які потрібні їй для її розвитку. І така дитина пристосовувалася до школи. І часто це було важко і для дитини, і для батьків сприйняти, що дитина чогось не встигає. Десь чомусь вона не зможе наздогнати своїх однокласників. Тепер інклюзія, тобто чим відрізняється? Інклюзія відрізняється тим, що не дитина пристосовується до школи, а школа пристосовується до дитини. Коли приходить дитина до школи, в ній створюється, по-перше, безперешкодний доступ до будівель і споруд, які є в школі. Особливо, якщо це є діти з опорно-руховими вадами або діти з проблемами з зором. Слабозорі і сліпі дітки, для таких в першу чергу створюється такий безперешкодний доступ. Створюються спеціальні місця, де така дитина може отримувати послуги саме психолога. Кабінет психологічного розвантаження мусить бути в школі. Мусять бути спеціальні педагоги корекційні. Сурдопедагог, тифлопедагог, інші педагоги, які будуть надавати послуги такій дитині, а саме будуть такі корекційно-розвиткові заняття, на яких дитина може долати свої вади практично. Тобто до 1 вересня школа, куди звернулися батьки такої дитинки з особливими потребами і хочуть навчатися в такій школі, повинна була це все зорганізувати, все зробити, і ніяким чином не можна відмовити чи сказати йдіть в іншу, тому що там вже це все є, а облаштувати в себе у своїй школі. Чи правильно я розумію? Правильно, по можливості школа мала пристосувати вже свої будівлі, мала прийняти відповідних працівників, запросити асистента педагога для того, щоб вівся індивідуальний супровід такої дитини. Школа мала підготуватися до дитини. Так. Пані Олю, за який кошт? Тобто ми тепер розуміємо, що треба облаштовувати, напевно, все більше шкіл. З кожним роком я сподіваюся, що буде більш популярна інклюзія. Чи є певна субвенція, чи є кошти закладені, чи ми їх отримали, і чи вони вже розподілені, чи вже щось закуплено, зроблено. Я розумію, що пандуси, напевно, потрібні, або щось, аби облаштувати відповідно приміщення до навчання таких діток. Так, звичайно, що
і минулого року, і цьогоріч була виділена освітня субвенція для інклюзії. Ця субвенція включає в себе як заробітну плату асистентам педагога, так і, власне, покращення матеріальної бази і пристосування навчального закладу до дітей з інклюзивною освітою. Але хочу зазначити, що є дуже багато випадків, навіть у нас в Тернопільській області, коли дитина з особливими освітніми потребами навчалася у загальноосвітній школі, але батьки не надавали довідок про те, що дитина має от власне якісь потреби такі. І коли директор навчального закладу звертається про те, що в мене є така дитина, дайте, будь ласка, гроші, ми не можемо виділити освітню субвенцію, адже немає відповідних документів про те, що дійсно дитина з особливими освітніми потребами навчається у цій школі. Хочу зазначити, що з 800 шкіл, які є в Тернопільській області, 641 школа пристосована до роботи, власне, з дітьми з освітніми потребами. Що це означає? Більшість. Тобто у школі є пандуси, де діти можуть довозитися, які мають порушення опорного апарату. Приміщення повинні бути на першому поверсі, тобто по можливості, якщо діти такі приходять в школу, такий навчальний кабінет буде на першому поверсі. І є велика частина, це близько 300 шкіл, які мають вбиральні, пристосовані для дітей з особливими освітніми потребами. Ну, зараз субвенція ще надійшла якась додаткова? Тобто це відповідно на кожну дитину субвенція приходить в школу? Чи яким чином? Тому що, як ви кажете, має бути ще відповідний методист, асистент, ще хтось. Тобто це помічник кошти? Педагога. Як в розмірі, які розміри субвенції? Освітня субвенція, яка надійшла для дітей з особливими освітніми потребами, 1 480 000 гривень. Цього на даний час достатньо. На 1 вересня ми будемо мати інформацію, скільки діток пішло з особливими освітніми потребами в загальноосвітні навчальні заклади. Минулоріч таких дітей навчалося у нас 77. 77 в області. Так. Так. Ну, наскільки мені відомо, з них більше 30 навчалося у Тернополі лише, так? Так. І в Тернополі кажуть, що з 30 до 50, так, чи майже 60 зросла кількість таких діток. Тобто, власне, якщо є тенденція зростання у Тернополі, я думаю, що в області також буде така тенденція. У нас є в студії вчитель, яка працює з дитиною в звичайному класі. Так, розкажіть про свій досвід і що зміниться для вас з 1 вересня. Справа в тому, що не всі батьки погоджуються на інклюзивну освіту як таку. Держава надає їм вибір – іти в інклюзивний клас чи йти у звичайний клас. І саме в моєму випадку, і я думаю, в випадках багатьох вчителів не тільки Тернопільщини, всієї України, батьки вибирають не стільки навчання, як соціалізацію. І тому вони не йдуть, скажімо, на поводу держави і використовують всі її можливості. Не йдуть звичайний клас до звичайних дітей. Це може бути в школі інклюзивний клас, а є звичайний клас, і вони можуть вибрати дитину так, в звичайний але клас. Але там є один нюанс, дивлячись, яка нозологія у дитини, тобто чи є певний висновок відповідної Зрозуміло. Інстанції. Тобто, якщо дозволяє, скажімо, стан дитини навчатися у звичайному класі і батьки хочуть саме такого навчання, тому виходить, що ми маємо таких дітей. У вашому класі так, є і не такий тільки учень. В одному наборі, і в кожному з наборів, і я думаю, що в кожному класі, майже в кожному, є такі діти. Тоді, тобто, у вашому випадку це звичайний клас, так? Звичайний це не клас, клас загальноосвітньої школи, де є дитина, яка би мала можливість навчатися за інклюзією, адже у нас в Тернополі є кілька таких шкіл, але вибрали звичайний загальноосвітній клас, тому що це було бажання батьків, які свідомо погодились на це. Ви знаєте, я їх розумію, тому що вони, очевидь, хочуть дати дитині розуміння, ну, скажімо так, звичайного класу без помічника. В них не є пріоритет. Я розумію, а в інклюзивному класі скільки може бути таких діток? В чому різниця між інклюзивним класом і звичайним класом, де вчиться така дитина? Звичайний клас, я як вчитель, я маю звичайну програму, і дитина підпадає під цю звичайну програму. І коли ми якісь є певні теми, це вже моє, скажімо, власне бажання виділити певний час без затрат кошт держави. Тобто мені не надають помічника. Це субвенція вам не йде? Ні, тоді вже не йде. Батьки про це знають, і тоді йде відповідний контакт. Батьки
вчителі, оскільки школа повного дня виховує групи продовженого дня, і дитина навчається у звичайному класі. Звичайно, вони розуміють, що вони не отримують сповна тих знань, які би могли отримати в інклюзивному класі, адже там до 20 дітей, менша кількість і плюс помічник вчителя, який дублює, тобто вчитель веде урок, а помічник звичайно дублює, одночасно дублює. Тобто, знаєте, можливо, це десь щось психологічне, можливо, батьки вирішили, щоб, знаєте, дитині не показати, що потрібна додаткова допомога, так, концентрувати так увагу. Тому є такі дитини випадки, я думаю, що багато батьків будуть іти на такі нюанси, але дивлячись, яка нозологія саме конкретної дитини. В даному випадку в мене дитина дозволяє це зробити, і ви знаєте, це великий плюс і для батьків, і для моїх дітей, дітей в класі, саме в тому, що нам бракує всім толерантності, а саме отакий момент вчить нас гуртуватися. І оця нова школа, яка впроваджується, і яка з 18-го року не виключено, що в цих класах теж будуть такі діти, дасть нам можливість працювати в партнерстві. В партнерстві учень, батько і дитина, в тіснішому партнерстві. Скажіть, як ви бачите розвиток цієї дитини, так, цього учня, і навпаки, з іншого боку, як реагують інші учні, і тобто, чи не впливає на програму, чи не здається вам, що інколи десь може загальмовуватися програма? Програма що загальмовується для кого? Для дитини чи для інших дітей класу? Інших. Для інших. Як реагують батьки інших так, дітей? Так, я зрозуміла вас. Було таке одне питання, а чи не буде нам ця дитина заважати в класі? А знаєте, мені захотіли запитати, а чи не буде ваша дитина заважати іншим? Тому що будь-хто з нас може теж заважати в тій чи іншій мірі. Тоді постає питання, кожен має право на рівну освіту і відповідно така дитина, вона відчуває себе не лишньою, адже вона має зразок тої поведінки, яка би мала бути для неї. Адже такі діти інколи обмежені у спілкуванні. Не завжди мама погоджується десь вивезти їх в парк погуляти. А тут він рівний серед рівних. І що, скажу, таке цінне є, це наступність між дошкільною і початковою освітою. Адже та дитина була в садочку. І де вже навички вона мала, і відчувається прогрес. Прогрес не в знаннях. Так, є знання, але не настільки, які би хотілося, коли є більше догляд. Прогрес соціалізації. Дитина стає розкутіша, впевненіша. Дитина може виявити свої таланти, які десь вона мала приховані. І дитина стає повноправним членом суспільства. Вона відчуває себе, що я її особистість, і мене ніхто не принижує. Але інших дітей це навіть... Кажуть, що діти жорстокі. Насправді, в вашому випадку... Всі діти жорстокі, і дорослі теж жорстокі. Але ми вчимося уникати цієї жорстокості, ми вчимося допомагати. І, ви знаєте, навіть вчимося винахідливості. А як допомогти? Так, щоб, знаєте, такий придумати спосіб, щоб допомогти у навчанні, підтримати, щоб, знаєте, і в своєму випадку, зокрема, в моєму класі, я хочу подякувати своїм батькам і своїм учням, що вперше, мабуть, в моїй практиці, адже такі діти зустрічалися, в мене просто ідеальний мікроклімат в класі, коли всі разом ми працюємо, і в нас немає такого нюансу, що хтось комусь заважає. Ну, власне, очікуєте, що буде збільшення суттєве, так, в інклюзивних класів? Чи, власне, от таких класів, де в звичайному класі будуть навчатися дітки з особливими потребами? Ну, наскільки можна очікувати, наскільки це просто зараз влаштувати дитину до такої школи, звичайної школи? Звичайно, що просто для батьків. Їм потрібно зібрати документи, прийти до школи, сказати, от в мене є така дитина, прошу допомогти нам навчатися. І все. І тобто тут для батьків... Директор, що і як? Далі мусить так працювати директор, мусить працювати управління освіти, органи влади мусять допомогти створити середовище для цієї дитини. Так? Ну, я хочу ще додати, що таких діток може бути в класі до 3, якщо в них трошечки менші вади, і 1-2 дітей, якщо у них складніші вади. І для таких діток саме адміністрація школи мусить створити навчальне середовище. Що, чи просто так батьки прийшли і віддали, от ми кажемо, все, вони принесли документи і все. Ні, звичайно, що ні. Такі батьки мусять співпрацювати. В школі створюється мультимедійна команда, яка допомагає цій дитині навчатися. Тобто, розробляє індивідуальну програму розвитку для кожної такої дитини з особливими освітніми потребами, яка навчається в інклюзивному класі.
Якщо є потреба, якщо в дитини є інтелектуальні порушення, розробляється також індивідуальний навчальний план і індивідуальна навчальна програма. Тут вже індивідуально кожен вчитель, який розуміє, що в його класі буде навчатися така дитина, працює і думає, яким чином пристосувати навчання до того, щоб було комфортно такій дитині навчатися в його класі. Звичайно, але перш за все спілкується з батьками про потреби дитини, про можливості дитини, тому що ця індивідуальна програма розвитку мусить саме дати можливість розвиватися цій дитині. Ці батьки мусять бути ознайомлені з всіма адаптаціями і модифікаціями, які... Ви будете відстежувати потім, так? Приходити, контролювати, дивитися, як... Тому що, якщо з 1 вересня це для всіх шкіл обов'язково, хто прийде, тобто мусять взяти директори, так, керівництво таких діток, значить, не завжди можуть бути всі готові. Тобто, ваша відповідальність прийти, подивитись, перевірити, допомогти, налаштувати, підказати на те, щоб все було як слід, щоб дотрималися, власне, цих законодавчих норм і таких освітніх. Ваша відповідальність. Звичайно. І ще хочу додати, що крім асистента вчителя, цього року може бути асистентом, допомагати соціальний вести супровід, педагогічний супровід, можуть вести батьки, можуть вести особи, які уповноважені батьками, або соціальний працівник, якщо на нього покладено такі обов'язки. Якщо дитина зі складними вадами, то батьки можуть бути присутні в класі. Це для вчителя, мабуть, не так легко, коли крім нього є ще двоє практично дорослих людей, які присутні на уроці. І вчителям теж потрібно звикати до такої ситуації. Зрозуміло, тобто, бачите, але законодавство дозволяє все, і ми стимулюємо працівників і шкіл до того, щоб вчитись, навчатися, як з такими дітьми працювати, як адаптувати навіть колектив до того, щоб сприяти хорошій атмосфері навчання. Пані Олю, як вплине, власне, таке нововведення на кількість шкіл-інтернатів? Тобто, розуміємо, що десь буде недобір, що десь треба щось закривати, щоб, власне, якщо всі вже соціалізуються, такі дітки, то, в принципі, напевно, відмовимося від кількох шкіл-інтернатів. Насправді, чи правильно я розумію їх відомо? Насправді, в нас їх не так багато. І дійсно, діти, які мають складні порушення, таки будуть навчатися в інтернатних навчальних закладах, тому що іншого вибору просто немає. Я думаю, проблеми не буде як для інтернатних закладів, так і для загальноосвітніх навчальних закладів. І хочу зазначити, що це не нововведення, адже педагогічні працівники працювали давно з такими дітками. Просто на даний час це визнано на рівні держави і підписаний указ президента, власне, про інклюзивну освіту, що дає можливість узаконити це і вчителям за свою роботу отримувати як заробітну плату, так і мати при собі помічника, який би полегшив трішки його роботу у класі. Тобто, зрозуміло, власне, про це нововведення. Дякую, що розказали нам, розповіли, розтолкували. Ми рухаємося далі. Через кілька хвилин ми розповімо вам про альтернативну школу, яка вперше цього року розпочинає своє навчання дітей у Тернополі. Новаторство чи шахрайство, спробуємо ми частково розібратися в нашій програмі. Поки що порахуємо витрати батьків, які збирають малечу до школи. Щонайменше 4 тисячі гривень доведеться викласти на найнеобхідніші товари для учнів, але порахуємо ми, скільки витрачають батьки за кілька секунд, як послухаємо телефонний дзвіночок нашого додзвонювача. Доброго вечора. Доброго вечора вам. Так, будь ласка, запитуйте. Алло, доброго вечора. Не чуємо телефонний дзвіночок, тобто давайте рахувати витрати батьків, скільки треба викласти, аби підготувати дитину до школи. Прошу, відеосюжет. Я думаю, що 1400 – то найменше. Людей багато мало забезпечених, дитину зібрати до школи, думаю, що дуже дорого. Найдоступніші ціни зазвичай на ринку. Одягнути хлопчика та дівчинку вартує плюс-мінус однаково, кажуть продавці. Готовий костюм трійка коштує в середньому 1000 гривень. Ще близько 450 гривень – сорочка. Для дівчаток кожен елемент шкільної форми підбирають окремо. Сарафани – від 350 до 570 гривень. Блузка – 300-400 гривень. Ще близько 300 – піджак. Є сарафанчики від 100 гривень і до 400. Є блузочки теж, дуже гарний асортимент від 100 гривень і теж 200, 150, 180. Так само форма шкільна. 200 гривень, 500 гривень. Ну, залежно від розміру, залежно від якості товару. На піджаки теж так, де від 220, 240, 250, 260. А спідничка?
Спінечки теж є в нас, теж від 100 гривень. Від 100. Блузочки є теж від 100, 220, 250, 260, залежно від якості. Ну, звичайно, середня ціна йде. Ну, є такі, звичайно, що купляють, хочуть і дорожче щось, але більше, звичайно, така середня ціна. Взуття і шкірозамінника можна купити від 400 гривень, шкіряне – від 700 до 2000. Такі ж ціни і на кросівки. Спортивний костюм обійдеться приблизно у 450-500 гривень. Ще в середньому 500 гривень потрібно віддати за наплічник. Є по 290 гривень посіва, є по 250 гривень, є по 320 гривень, є по 400 гривень. А які найчастіше купляють? Як які? Як того, які сподобаються? Тобто купляють і дешевші, і дорожчі? Так. А які виробники? Одеса. А, це всі українські? Так, тут перші дівчата вон. Перші в Одесу, бачите? Угу. Якщо ви читати вмієте, так само, як я, тоді от такі 420. Не дешевше обійдеться і вміст шкільного портфеля. Від 2 до 15 гривень коштують зошити, залежно від обкладинки та кількості аркушів. 10-30 гривень вартуватиме щоденник, близько 40 гривень – пенал, від 3 до 8 гривень – ручка. Пенали від 35 і далі, 46-55. А найдорожче? 55. А найчастіше купляють? Поки що шукають. Шукають всі, бо ще залежить на класи, залежить на школи. Залежить для хлопчика, для дівчинки хочуть темний колір, хочуть розовий, для дівчинки фіолетовий, світліший. Купляють, всі купляють, але залежить, кому що подобається. Ходили, купили все. Пенал, щоденник, сумку. Аби купити все необхідне для школи, на ринку батькам прийдеться витратити близько 4000 гривень. В магазинах сума буде вищою, кажуть тернополяни, однак і якість відповідно краща. Ну, бачите, почули ми, що щонайменше 4 тисячі гривень доведеться викласти батькам, аби зібрати дитину до школи. Найбільше витрат, звісно, для батьків першокласників, але разом із навчальним роком в українських школах починається і сезон благодійних внесків. Хочу запитати вас, наскільки сьогодні забезпечена галузь освіти, щоб сказати батькам, ну, що не треба нам вже на ремонт, не треба нам ще на облаштування додаткове. Чи є збільшене фінансування освітніх закладів? Чи навпаки ще треба дофінансовувати, дозбирувати і у вигляді там чи благодійних внесків якимось чином допомагати школі прилаштуватися до нового навчального року? Ви знаєте, напевно, що відколи незалежна Україна, в історії 90 мільйонів гривень, які використані для покращення матеріальної бази навчальних закладів, не було ніколи. Тобто за 16-17 навчальний рік близько 90 мільйонів були потрачені на загальноосвітні навчальні заклади. Це покращення не тільки зовнішнього вигляду, але і, власне, придбання кабінетів хімії, фізики і так це далі. Це приблизно рівномірно по всіх школах в області? Що село, що місто, що районний центр? Я можу сказати, що так. Чому? Тому що кожен район бачив, де найбільші проблеми, в якій школі, і, власне, в ту школу вкладав кошти. Адже є школи, в які менше потрібно вкласти, а є школи, в які більше потрібно вкласти. Але на рівні районів практично кожен голова районної державної адміністрації чи районної ради сам розуміє, бачить, куди потрібно вкласти гроші. Так, розуміє, бачить, куди потрібно вкласти гроші. То чи можемо сказати, що вже настав той час, коли вчителі, якщо кажуть, друзі, треба до батьків, давайте скинемося, бо треба зробити ремонт, що він вже минає, тому що гроші насправді є. Можемо констатувати цей думаю, факт? Я думаю, що так. І сказати батькам, що ну, можете апелювати і сказати, ми чули на ефірі, що гроші є. Я думаю, що так, адже, ще раз наголошую, не тільки цього року було таке фінансування, на наступний рік, 17-18, ми маємо кошти і по фонду регіонального розвитку, і по соціально-економічному розвитку. Це кошти на розвиток громади, які даються суто для освіти. І ці кошти також будуть витрачені тільки для загальноосвітніх навчальних закладів, дошкільних, позашкільних закладів. Я розумію, що, може, кожну школу на даний час ідеальною не зроблять, але те, що необхідне, 100% буде зроблено. Тобто великий меседж для батьків, щоб знали, гроші є. Кажуть мені, що є в нас ще телефонний дзвінок. Алло, доброго вечора. Добрий вечір. Трошки запізнення, але нічого, я буду говорити.
Ірина Найду, голова благодійної організації «Українська родина». Мої спостереження на протязі 24 років говорять про те, що якщо дитина з відповідними вадами знаходиться в дитячому колективі нормально, то цей колектив впливає на цю дитину, вона швидше розвивається і швидше входить в процес навчання. Хотіла би сказати, що в мене такі дітки є, і я спостерігала за ними, як вони на різних видах занять почували себе добре і як старалися старшенькі допомагати цій дитині. Це одне. Друге, якщо ми не зробимо так, щоб наш вчитель, я не знаю, з асистентом, коли я навчалась, не було асистента, но наших дітей, даруйте, колеги мої, занижена самооцінка, як ми будемо в цьому працювати? Наші діти не можуть висловитися письмово на листочку вже в початковій школі. Наші діти не вміють добре говорити. Я би хотіла, щоб ми подумали про це і підбирали такого вчителя. От колега перед тим виступала про те, що вона не має асистента і так далі. Мені дуже імпонує, тому що вона бачить, як потрібно в цьому класі, в колективі дітей працювати. Ми вам дуже дякуємо за дзвінок. Ми зрозуміли вашу позицію. Дякую. Власне, дякую, що ви не байдужі. Але я так розумію, що нова українська школа виправить все, про що говорила наша додзвонювачка, що діти будуть впевненіші в собі і по-іншому сприймати школу. Так, не як, пригадую, так, не як каторгу, так, а як якусь велику радість і навіть подекуди розвагу, якщо це перший клас. Але ми маємо обговорити альтернативну школу, яка цього року вперше починає діяти у Тернополі. Власне, поспілкуватися напряму з відповідальними за цю школу ми не змогли, тому що вони нам відмовили у зв'язку з браком часу, як вони сказали, але маємо невеличкий ролик. Ми зараз глянемо, як приблизно в інтернеті виглядає реклама так цієї школи, тому що вона вперше запрацювала лише цього року. Є одна школа в Києві та одна буде у Тернополі. Давайте подивимося, прошу відеоролик до ефіру. Ні, нам тут його не задають. Нам його не задають. Тому що мені його не задають. В обичній школі оцінки, а тут XP. Нам їх дають за те, що ми добре займалися, то ми їх вводимо. Та коли ми всією командою збираємо 20 тисяч XP, то ми їдемо в якесь інтересне місце. Якщо 100 тисяч XP, то їдемо в суперінтересне місце. А якщо 200 тисяч XP, може поїдемо за границю. Основною метою школи є допомогти дітям набути нової якості життя. А для реалізації цієї задачі нам потрібно дотримуватись реалізації певних принципів. Перше – це принцип демократії. Нова школа має бути носієм демократичної культури, вона має бути помічником, другом, тим, хто надає послугу, сервіс, в першу чергу студентові. Це перше. Друге. Нова школа має бути про реальне життя, про реальне сьогодення і, звісно, про майбутнє. Третій момент. Нова школа має бути про стратегічне мислення, стратегічну дію. Нова школа – це про пізнання себе, про пізнання свого місця в цьому світі, про пізнання зв'язків з цим світом, впливу на цей світ і, відповідно, про знаходження свого покликання. Шукати своє покликання ми маємо в дитинстві, а дорослими ми маємо його реалізовувати. Власне, пані Олю, бачимо, що ідея, скажімо так, непогана, але школа приватна, школа вартує дорого. Вже 3 класи, якщо не помиляюся, набрали, 2-й, 3-й об'єднали, 4-й, 5-й, 6-й також об'єднали. Я думаю, що наші глядачі можуть мені вірити на слово, так я з'ясувала, але, на жаль, підтвердження як відео не маємо, тому що, кажу ж, відмовилися від участі в нашому ефірі. Ви, як представник Міністерства освіти тут в нас, в області, що можете сказати, чи знайомі ви з такою школою, і що сказати батькам, які таки забрали з звичайної школи дитину і віддали в таку приватну, альтернативну, от якусь іншу? Перше, Аню, ви сказали, об'єднали класи. І які вони класи об'єднали? 2-й і 3-й, і 4-й, 5-й. Як це об'єднали? Що ви маєте на увазі? Тобто діти 2-го і 3-го навчатимуться разом? Разом, зрозуміло. Ви знаєте, програма навчання 2-го, 3-го чи 4-го і 5-го для мене, це неправильно, в першу чергу.
тому що програма другого класу і третього класу є зовсім різною. Ми маємо такі класи, зведені в сільській місцевості, де не повний комплект класів, і ми маємо, де вчитель навчає, наприклад, перший і третій, другий і четвертий клас, тобто вони зведені, і вчитель якось намагається вести урок. Це те саме, але наскільки я знаю, що ось таке об'єднання класів не дає якість освіти, яку би ми хотіли бачити, бо не може вчитель 15 хвилин займатися з другим класом, який і одночасно займатися з там третім, чи четвертим, чи п'ятим, чи шостим. Ви повинні розуміти, що початкова ланка до четвертого класу, і ніяк не можна з'єднувати четвертий і п'ятий клас, який вже входить в середню ланку. Ну, але чи чули ви про відкриття такої школи у Тернополі, і чи ваші компетенції відстежити, піти там проаналізувати, тому що спілкувалися ми з управлінням освіти в місті, так? Вони також нічого не знають. Ми на підтвердження маємо також від інформації, я думаю, що ви мені повірите, також нічого не знають про цю школу. Тобто відкривається школа, про яку не знає Міністерство освіти. Ну, тобто, як реагувати в такому випадку? Це є приватна школа, приватний навчальний заклад, який може не звертатися ні в управління обласної державної адміністрації, ні в управління міської ради. Ми повинні розуміти той момент, які нормативні документи вони мають. Адже для того, щоб школу приватно відкривати, вони повинні мати в першу чергу ліцензію Міністерства освіти про дозвіл відкриття такого навчального закладу і, власне, його існування. Ну, оскільки ви не знаєте, з міністерства, напевно, також... Я спілкувалася, до речі, я вам хочу сказати, коли в інтернеті я прочитала інформацію про цей навчальний заклад, я поцікавилася в заступника міністра освіти, чи чув він про таких людей, що це таке, що це за нова школа, коли ми говоримо в такому, скажімо, державному руслі про пілотування концепції нової української школи, тут виникає ще якась нова школа, на що мені... Так, можна щось сплутати, якщо чесно. Павло Кузьмович відповів, що про цю людину він не чув, не знає, і він не готовий відповідати за якість освіти такого навчального закладу. Так, батьки мають право вибору, і ніхто їм заперечувати, чи дозволяти, чи не дозволяти, не буде. Так, не виключаю варіант, що матеріальна база цього навчального закладу буде в 100 разів краще, ніж в загальноосвітньому навчальному закладі. Але це не дає результату, якого би ми хотіли бачити насправді по якості освіти і дітей, які там навчаються, власне. Ну, ми перед ефіром зателефонували до цієї школи, але до Києва, і запитали, що зробити з документами, як вступити до цієї школи. Давайте ми послухаємо телефонний дзвінок. Прошу звук в ефір. Документи дитина отримує з державного зразка, табель з печатками, з усім. Ось для вас принципово, що саме? Дата чи форма, чи як. Просто наша школа як альтернативна, вона може діяти зараз на якби на законних підставах, як дистанційна форма навчання. При цьому ми надаємо послуги по підтримці дистанційного навчання повністю, надаємо вчителів, приміщення, навчальні матеріали, комп'ютерну техніку, тобто повністю забезпечуємо. Тобто це в нас якби де такий договір досить серйозний. Ну, от також розуміємо про те і почули, що дають табель і атестат. Скажімо, якщо в Міністерстві освіти не знають, яким чином діти мають здавати ДПА, напевно, чи от як, щоб отримати табель? Чи можете ви підтвердити, що хтось з іншої школи дистанційного навчання чи ще якось може Міністерству освіти надати табель про завершення якогось класу? Ну, тобто, як це розуміти насправді? Насправді, дистанційне навчання є, і досить на сьогоднішній час дистанційну форму навчання популяризують. Чому популяризують дистанційне навчання? Адже не завжди дитина може відвідувати загальноосвітній навчальний заклад. Є
поважні причини, коли дитина хворіє. Ну, там індивідуальні навчання, про це знають в міністерстві і дають певні іспити, дитина складає, щоб отримати табель. Так, звичайно. Табель. Тут табель, нема оцінок. Табель не проблема видати. Це не є документом, яким ви можете підтвердити, що ваша дитина там досягла певного рівня знань і отримала за це певні бали. Результатом навчання вашої дитини це є отриманий атестат у 9 та 11 класі. На підставі чого вони отримують атестати, якого вони зразка, скажімо так, якщо вони не мають ліцензії Міністерства освіти для проведення надання освітніх послуг. Давайте послухаємо телефонний дзвінок, мені підказують, що є хтось на лінії. Доброго вечора. Доброго вечора, мене звати Анастасія, я мама третьокласниці цьогорічної. 2 роки ми провчилися в загальноосвітній школі, я дуже розчарувалася сучасною системою, почала цікавитися альтернативними школами і прийшла до того, що в Тернополі їх просто немає. І наших ліцеїв дуже багато, в Тернополі і вмутиться і Рівне, 2 міста України, де немає альтернативних шкіл. Перша почали відкриватися, я знаю, цим згодом. Чому така ситуація в Тернополі з альтернативними школами? Чи не йде на зустріч наші освітяни, чи не йде Міністерство освіти, чи це так важко зробити батькам самим? В чому проблема, що в Тернополі так дуже мало цих закладів? Я так зрозумію, це запитання щодо цієї альтернативної школи і взагалі галузі альтернативних шкіл. Альтернативних шкіл в Тернополі, бо каже додзвонювачка, що в інших, так я зрозуміла, що в інших містах є альтернативні школи. Тобто це приватні школи. Ви розумієте, що на приватних навчальних закладах може не мені це говорити, але це є бізнес, на якому заробляють гроші. В першу чергу, про яку школу ми сьогодні говоримо, навчання 45 тисяч, коли ви оплачуєте, не кожен батько чи мама може собі дозволити. В нас вищі навчальні заклади на платній формі навчання не мають такої вартості, як дана школа. Чому немає? Повірте, що якоїсь затримки за управлінням освіти адміністрації чи міської ради немає. Ми, наприклад, за створення як приватних дошкільних садочків, так і загальноосвітніх закладів. Чому? Тому що в цьому є потреба, якщо це стосується дошкільних навчальних закладів. Так, але якщо це школа, то вони мали б мати ліцензію, так? Так, тобто обов'язково. Мають. Кожна приватна школа, яка відкривається, повинна отримати ліцензію Міністерства освіти на надання освітніх послуг. І це однозначно. Неодноразово на наших колегіях чи колегіях адміністрації ми говорили про те, що Міністерство освіти навіть пішло на певні поступки для відкриття таких навчальних закладів. Вони не вимагають такої кількості документації, яка була раніше. Навіть якщо це стосується дошкільних навчальних закладів, то харчування може бути привізне, де раніше стояло, що кухня обов'язково повинна бути у дошкільному навчальному закладі. Цього немає. Але, на жаль, у Тернопільській області я можу говорити однозначно про те, що немає таких потенційних бізнесменів, які би хотіли відкривати навчальні заклади. Ну, тобто, якщо б оце щось таке зараз з'являється, ви маєте право прийти, подивитися, чи в принципі ні? Ви знаєте, я можу прийти, але це є приватна власність, і мене можуть туди не пустити. Це не є державний заклад, який зобов'язаний мене пустити як керівника освіти. Ну, сподіваюся, що ми десь будемо також спробувати промоніторити навчання дітей, тому що в такій школі воно коштує зовсім не дешево і, в принципі, які знання дають, яким чином потім можна буде отримати атестат чи хоча б табель, якщо немає оцінок в школі, тобто мені складно уявити, але цікава ситуація, я думаю, будемо... Я думаю, що ми зможемо разом з вами піти, Давайте, з понеділка підемо і візьмемо невеличкий відеоматеріал, подивимося, як працює така школа. Ну, власне, ще одне нововведення цього року запрацює у Тернополі, в Тернопільській області –
верніше, в Тернопільському районі в сфері освіти. Вступає в дію рішення Тернопільської міської ради про міжбюджетні трансферти. Таким чином жителі сусідніх населених пунктів будуть платити кошти за навчання дітей у дошкільних, позашкільних, спортивних та музичній школі у Тернополі. Давайте, власне, послухаємо, скільки вартуватиме таке навчання. У нас є коментар Тернопільської міської ради, управління освіти, що вони кажуть, що і по чому. На кожного члена громади або дитину сформується бюджет селищної ради або територіальної об'єднаної громади, і так само заробляє гроші місто Тернопіль. Якщо ми вміємо заробляти гроші, ми маємо чітко думати, як їх витратити і надати певні послуги, які згідно чинного законодавства на сьогоднішній день фінансуються дошкільні заклади за рахунок коштів міського бюджету, позашкільні заклади, методичний центр, централізована бухгалтерія і група обслуговування. Що стосується дошкільних закладів, прийнятий норматив за місяць відвідування 1215, позашкільних закладів 329. Це виходило, розрахунок виходив з суми отримання кошторису на цілий рік. Відповідно, враховувалася кількість спискових дітей тих закладів, на які йшов розрахунок, і відповідно на 12 місяців. Якщо територіальна громада або селищна рада не може надати послуги своїм мешканцям, то відповідно витрати мусять повертати згідно укладеної угоди або батьки, або об'єднана територіальна громада з свого бюджету в міський бюджет. Якщо домовленість, угода підписана об'єднаною територіальною громадою, то ми витрати відшкодовуємо і нараховуємо з 1.9, тому що формуються групи з 1.9 дошкільних закладів. В позашкільних закладах формування групи йде з 1 жовтня і набираються гуртки. Значить, це рішення буде вступати з 1.10. Якщо не територіальна громада, а інший орган міського самоврядування, то це буде вступати в дію тільки з 1 січня 2018 року. Тобто до 1 січня що робити? Тобто батьки мають звертатися в свої селищні ради або в територіальні громади, не тих, які я озвучила, про те ініціювати таку і пропозицію, прохання, і навіть і вимоги про те, щоб їхня громада заключала угоду з Тернопільською міською радою про відшкодування певних видів витрат, тобто за перебування дітей в дошкільних закладах або позашкільних установах. Є садок, у нас є школа. Ну, от, власне, так, ми також жваво обговорювали цей коментар з пані Олею. Ну, тобто, як реагуватиме районна влада, обласна, на таке рішення міської ради, тому що, ну, 1 вересня вже післязавтра. Я хочу сказати, що це питання сьогодні, власне, піднімалося на обласній колегії щодо коштів, які мають надавати селищні ради місту, заключати, власне, певні угоди. І хочу сказати такий момент. У місті Тернополі знаходяться обласні заклади, як позашкільні. Тоді виходить, що, ви розумієте, коли ці обласні заклади знаходяться в місті Тернополі, то переважна більшість дітей відвідує звідки? З Тернополя. З міста Тернополя. Тобто, ви розумієте, що ця ситуація дійде до абсурду, коли обласна рада буде виставляти міській раді кошти, так, рахунки, а міська рада буде виставляти там сільським радам чи селищним радам щодо відшкодування тих чи інших коштів. Ми візьмемо це не тільки в освіті, ми візьмемо і в медицині, адже в місті Тернополі ми маємо обласні заклади також. Де лікуються тернополяни. Де лікуються тернополяни, так? Це ми візьмемо перинатальний центр, де переважна більшість. Так, але медичне рішення вже в дії. Ми спілкувалися, в нас був ефір минулого тижня про те, що люди вже платять, тому що договори не заключені. Територіальні громади. Жителі сіл також платять, тому що, оскільки немає договору, платять люди. В цьому випадку пацієнт, так, в випадку освіти будуть платити батьки. Тобто, ну, 1 вересня післязавтра. Тобто, що робити, коли скажуть в музичній школі, скажуть в зараз не говоримо про дитсадки, тому що це виключно, власне, компетенція міста. І, ну, але правильно я розумію, що дошкільні навчальні заклади, позашкільні фінансуються лише з міста
місцевого, так, з міського бюджету, так? Так? З місцевого бюджету. Тобто так. Ніякої субвенції освітньої сюди не йде. Тобто в медицині там зовсім інша ситуація. Ну, значить, з одного боку, вони начебто мали би право, так, вимагати, ну, якісь кошти, так? То що робити, коли 1 вересня скажуть батькам, що от вам треба платити за навчання вашої дитини у музичній школі? Не платити, казати, почекайте, я звернуся, зателефоную до когось. Я думаю, що це зараз на рівні міської ради, адміністрації, обласної ради вирішується питання, бо воно насправді є досить болюче, адже велика кількість дітей насправді відвідує загальноосвітні навчальні заклади. Ми не будемо говорити про дошкільні і позашкільні, як ви кажете. Адже педагогічний працівник, який працює в школі міста, отримує освітню субвенцію державну, не з міста Тернополя, чи територіальної громади, чи сільської ради, а, власне, державну освітню субвенцію. І якщо відверто говорити про загальні освітні заклади, вони просто будуть мати набагато меншу наповнюваність дітей у місті Тернополі, якщо не будуть ходити діти з ближніх сіл. Ну, тут ми розуміємо, що буде питання ще врегульовуватися, і сподіваємося, що з 1 вересня таки не запрацює таке рішення Тернопільської міської ради. Я думаю, що батькам треба тоді звертатися до керівників своїх або громад, або сіл, селищ, якщо це не об'єднана громада навколо Тернополя ще, і вирішувати питання таким чином, тому що, ну, не зовсім ще врегульовано, бачимо, що є і певні претензії в обласної влади. Ну, не все, що хотіли ми сьогодні встигли обговорити, але найважливіше освітні нововведення, я так розумію, ми зачепили. Так, це обов'язкова інклюзивна освіта на законодавчому рівні врегульована. Новий проект «Нова українська школа». Це пілотний проект, який буде діяти в 4 школах нашої області. Ну, власне, десь застереження висловили наші спікери щодо альтернативної школи у Тернополі. Тобто, батьки, будьте уважні. Ну, і на сам кінець рішення Тернопільської міської ради поки що в стадії обговорення. Дякую вам, що були гості нашої студії. Глядачам дякую, що дивитеся, що довіряєте. На все добре.